если Андрюха по хоккею отдал, тогда желтую карту. Хотя нет. Нет. Надо узнать, что... Слава! Конечно. Не лезь туда, блядь! Тебе сейчас, блядь... Ой, блядь! Ну чё ты пацанов трогаешь, блядь? Можно? Судил. Thank you.
Thank you.
Загружать треба. Ну, от, наверное. 1-1 поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Кристал Мет 1-0. Кристал попереду. Команда в білій формі вийшов вперед. Ну і зараз Кристал комбінує. Перепасовується. Вибиває воно вперед. Давайте швиденько по складу Кристала. Вони господарі. Сергій Старошкевич на воротах. Номер 85-й. Іван Салюк 6-й. Андрій Савченко 5-й. Кирило Хоботнів 2-й. Віталій Цован 17-й. Тимур Пограничний номер 10, Роман Кучма 7, Андрій Жадько 13, Роман Довгодь 88, Денис Гудаков 23,
Сергій Герасименко третій, Олександр Бондар номер 11. Команда в білій формі, господарі Кристал. Мет, жовта форма, жовта футболка, чорні шорти, відповідно. Євген Тиховоз номер перший, Андрій Філатов третій, Олексюк Артем четвертий, Макеєв Олексій 88, Люсік Максим 15, Захарченко Євген 13, Дмитро Возний 10, Самір Ахмедов 17, Євген Тихонов 19, Роман Пузін 16 і Білик Дмитро без номеру у нас. Зараз Возний з м'ячем. Возний, передача вперед не проходить. Хоботнєв. Грає на партнера в центрі, Гудаков. Один відкривається. Втрачає м'яч Кристал, перехоплення від Меду. Кидання з бокової. Салюк грає на партнера. Далі обігрується. Кристал комбінує. Савченко на фланзі обігрує партнера. Савченко, передача праворуч, Хоботнєв, простріл, момент і 2-0, зараз на виході помиляється голкіпер Меду і подвоює перевагу команда Кристал. Віталій Цован забиває другий гол. Мед з м'ячем. Олексюк грає праворуч. Герасименко перехоплює. Грає далі на партнера. Передача на хід. Цован! І офсайд. Гудаков. Грає на партнера, Возний на перехопленні. Перехоплення, Селюк. Селюк з м'ячем. Що придумає Іван? Розгортається праворуч, Хоботнєв. Селюк, можна пробивати, удар вище воріт. Thank you.
захищається мат, і воно вибиває. Передача вперед не вдала. І за боковою господарі. Худаков. Кристал продовжує атаку, Кучма пробиває, і м'яч іде на кутовий. Подача, відбивається мет. Кучма, залишає партнера, удар, вище воріт. І ще один кутовий. Подача. Захищається мат. І кидання за боковою. Мат з м'ячем. Війська грає на Іванова, Іванов праворуч, Олексюк на партнера далі. Возний закидає на хід партнеру, Старошкевич вибиває вперед. І перед цим асистент-арбітр піднімає прапорець, сигналізуючи про офсайд. Кристал з м'ячем. Довга передача вперед. Кучма прокидає захисника Ахмеду. Стоїв на ногах. Може пробивати в момент. Стійка. М'яч не залітає в ворота. Там Тимур Пагальничний пробивав. І зараз хороший момент зробити був рахунок 3-0 у Кристала. Не залітає третій гол. І потрібна допомога гравцю Меду.
Продовжується поєдинок. Подача кутового. Небезпечно. Відбувається мет. Пограничне підбирання. Возний перехоплення. Грає далі на партнера. Той на Савійської. Тут Довгань вибиває. Знову Возний. Підбирання за Дмитром. Атака парамфангу Меда. Тут Сергій Герасименко повертається. Грає на свого кіпера. Старушкевич праворуч. Цон. Перед на Удакова. Там Возний зустрічає разом з партнером. З Євгеном Тихоновим. Возний. Перехоплення. Хороший момент у Меда. Расименко показує арбітр. Можна підніматися. Ну і там Максим Люсік був в карному майданчику. Вже атака Христава. Кучма. Іванов дав у відборі. Обігрується з партнером. Іванов. Грає праворуч. Возний. Передача на хід на Савійського. Старушкевич перший на виході. Вибиває в аут. За боковий мет. Чудовий підкат грався Меда. Момент. Довгань. Ну і пощастило, що Роман Довгань в підкаті перервав цю передачу. Удар. Старушкевич забирає. Ну і Євген Захарченко пробував з дальньої дистанції. Захищається Савійсько. Переводить ліворуч. Захарченко на фланзі. Возний. Обігрався з партнером. Той грає далі. І м'яч на користь Кристава. 29-та хвилина у нас тайму першого. 2-0. Кристал попереду. Возний. Там на газоні гравець Кристала. Штрафний удар. Довгань розіграв з Хоботнєвим. Хоботнєв грає вперед, Селюк. Селюк грає на Кучму. Обкрадає там гравці Меда Романа. Атака Меда. Передача на Савійського. Засильно. Вхід. Ну, потрібно вже повертатись назад тепер гравцям.
Завіска говорить Ахмедову, що потрібно раніше було віддавати. Іванов приводить ліворуч, Тиханов. Кидання за боковою. Хоботнів вперед на цього на фланзі. Простріл. М'яч в карну майданчику і Данило Савіцько вибиває м'яч за межі поля. Пограничний обігрався з Хоботнівим. Той вперед на Кучму. Фол проти Захарченка. Олексюк грає на Возно. Возний проходить двох, іде далі. Вирізає переведення праворуч. Ну і тут Герасименко вдав в захисті. Перериває цю передачу. Штрафний удар. Іванов біля м'яча. Навіс. Відбувається кристал. Савіцько. Передача на фланг. І контратака кристала. 2-3. Селюк. Поруч Кучма, Райан на Кучму, той далі на партнера. І м'яч йде на аут. За боковою Савченко буде кидати. Кидання вперед. Олексюк відбувається. Савченко. Савченко. Пробиває на місці голкіпер. Мет на своїй повні поля, кристал зустрічає Іванов. Савіцько. Савіцько ліворуч підключає Захарченка. Той далі на партнера. Іванов чудово знаходить Савіцько. Той праворуч розгорнує атаку на правий фланг. І вдало Сергій Герасименко в захисті за боковий аут. Старушкевич, ну, вирішив зробити інтригу в цьому епізоді, не відразу забрав м'яч. Довгань розгортає гру ще далі, праворуч. Хоботнів втрачає м'яч з-за бокової.
Довгень грає на Страшкевича. Страшкевич ліворуч на Герасименка. То ще далі. Савійсько обігрується з партнером. Возний перевод ліворуч. Захарченко помиляється при передачі, тут вдало пограничний відпрацював. Контратака Кристала. Селюк. Селюк стояв таки на ногах, ходить Карен Майданчик. Іван Селюк в атаці. Ну ось з останньою передачею зажував відверто в цьому епізоді. Іван міг віддавати раніше на партнера. Двох обіграв, а ось третього не вдалося обійти в цьому епізоді. Подача Хоботнєв. Кутовий ще один. Подача. Удар з льоту, вище воріт. Розіграв він удар Грацімеда, Олексюк шукає партнерів, грає на Возного. Возний праворуч на фланг. Мет в атаці і заробляє тут штрафний гравець Меду. Десять хвилин до завершення тайму першого, 2-0, Кристал попереду. Навіть 8 хвилин у нас основного часу. Зараз потрібно допомогу гравцю Меду. Сподіваємося, що зуміє продовжити. Отже, навіс, момент, відбивається Кристал. Тихонов помиляється, контратака Кристала, Цован вирізає на Кучму, Кучма виходить віч на віч, Кучма прокидає голкіпера. І рахунок стає 3-0.
Зараз контратака. Разюче від Кристала. І Роман Кучма забиває третій гол. Ось так. Мат розігрував штрафний, а в підсумку Кристал забиває. Забиває в разючій контратаці. Цован розігнав. Класно вирізав на Кучму. І Кучма реалізував вихід віч-навіч, забивши третій гол в цьому поєдинку. Возний. Грає вперед на партнера. Старошкевич перший на виході. Грає на Довганя. Довгань далі вперед. За боковий аут. Пограничний грає на партнера. Житько. Той на Герасименка. Знову Андрій. Мудаков. Комбінує Кристал. Довгань. Роман обіграє суперника, грає на Хоботнєва. Хоботнєв хід Кучмі. Кучма. Простріл. Сирюк далі на партнера. Хоботнєв. Савченко. Герасименко. Розвертає ще ширше на Довганя. Довгань на Старошкевича, ну і Сергій грає ліворуч. Передача ліворуч, Селюк, простріл! Невдало. Атака продовжується. Олексіюк вибиває вперед, тут Селюк на перехопленні. Селюк може пробивати. Пробиває вище воріт. Возний. Передача праворуч. В офсайді. Гравець Медов.
Мед з м'ячем, все військо. Грав вперед на Возного. Возний продовжує атаку, грає на партнера і фолить при цьому. Ну і на цьому перший тайм все, 3-0, Кристал попереду. Повертаємось до другого тайму, 3-0, Кристал попереду після перших 45 хвилин, ну і будемо дивитися, що запропонує Мед, як буде команда відігруватись. Потрібно в другому таймі змінювати хід поєдинку. Зараз помилка, перехоплення, Кучма з м'ячем. Захарченко повертається, Кучма. На Селюка, Селюк далі праворуч на Цована, проходить передача, Цован, 4-0. 4-0, Віталій Цован забиває і поки що не вдається нічого у Меда відверто. І на 46-й хвилині рахунок стає 4-0 на користь команди Кристал. З центру розіграли гравці Меда. Передач ліворуч. Расаменко. Далі на Савченко. Савченко. Простріл. Момент у Кучми. Не забуває Роман. Ще один момент. Олексюк. Передача вперед на Іванова. Селюк. Простріл. Кучма ставить там корпус гравець Меда, не проходить Роман в цьому епізоді. Хоботнєв. Житко. Передача праворуч на Хоботнєва. Тут далі на Довганя. Роман грає на Старошкевича. Старошкевич ліворуч, помиляється. В дотик пробиває в цьому епізоді Максим Люсік і не влучає. Розіграш від Кристала. Бондар. Передача ліворуч. Довгань. На Хоботнєва. Цован вибиває вперед. Передача ліворуч, на хід Селюку, Селюк. Селюк на майданчику, Селюк, 5-0. 5-0, Іван Селюк забиває п'ятий гол і зараз чудово розбирається в цій атаці.
Раціме, допробували старушки ось на місці. Кидає праворуч на Хоботнєва. Хоботнєв обігрався з бондарем. М'яч вилітає в цьому епізоді і кидання за боковою. П'ять хвилин другого тайму, ще двічі Кристал забиває, ну і тепер ще складніше буде Меду. Олексюк, передача на Іванова, Іванов вперед на Возну, Возний. Знову Іванов. Ось не помиляється при передачі на фланг. Пузік навішує. Не вдається там пробити. Тут Хоботнєв влучає в Захарченка. І контратака Кристала. Савченко. Грає на партнера. Той на Бондаря. Бондар. Помиляється при передачі. І Іванов перехоплює. Олексюк на Савійсько. Бондар вибиває вперед. І штрафний удар. Іванов. Вперед. Возний. Пробиває Возний. І м'яч іде від воріт. В цьому епізоді хороший момент. Не вилучає площину воріт. Тут Бондар помиляється. Момент у Меда. Можна було пробивати в дотик. Возний пробиває. Старушкевич рятує в цьому епізоді на кутовий. Подача. Старушкевич вибиває. Цон. Перед на Кучму. Кучма розганяє атаку Кристала. Грає на Бондаря. Бондар вперед на Кучму. Кучма на фланзі. Переведення. Можна пробивати удар і м'яч сітці. Забиває в цьому епізоді Тимур Пограничний і шостий гол залітає в ворота Меду.
Ну і заміна у складі меду. Темно просто. Може і таке. Ще не всі вдома. 6-0 стає рахунок. 10 хвилин другого тайму. 3 голи Кристал забиває. Ну і швидше за все закриває питання переможця в цьому матчі. Але хочеться, щоб Мет безперечно не здався. І команда билася до кінця, продемонструвавши сьогодні все ж таки свої найсильніші якості. В ці хвилини, які залишились, і ми подивилися завершення матчу з максимальною інтригою. Довгань. На Старошкевича. Старошкевич ліворуч підключає партнера, той на Селюка. Селюк на Довганя. Той на Хоботнєва. Савченко. Грає на Селюка. Селюк. Довга передача вперед. Хоботнєв. Довгань. Грає на Старошкевича. Селюк грає ліворуч. Расименко, хід Савченку. Савченко. І заробляє кутовий. 5 минут, що хай грати. Удар Кучми. Забирає голкіпер меду. Мед з м'ячем, Іванов. Грає на свого голкіпера. Той ліворуч, Савійсько. Передача на хід. Момент у Меда. І офсайд, положення поза грою. Старошкевич розіграв Савченко. Савченко на центрального захисника, той далі на Довганя. Довгань, Селюк. Помиляється, перехоплення меду, Возний. Возний пробиває повз ворота. Вперед, Люсик вибиває в аут. Продач вперед. Савченко. Грає на партнера. Кучма. Можна грати. І м'яч іде на кутовий.
Подача. Відбувається мет. Тут пресинг від Кристала. Хоботнів на підбиранні. Грає на пограничну. Той на Бондаря. Бондар ще далі на Довганя. Довгань вперед. Перехоплення від меду і втрата м'яча. Салюк. На Грасаменка, Савченко. Ахмедов повертає на Олексюка. Олексюк під пресингом намагається вийти вперед. Кучма на Бондаря. Бондар праворуч. Бондар. Хоботнів. Грає праворуч. Грасаменко на Селюка. Селюк з м'ячем. Грасаменко. Простріл. Підбирання за Кучмою. Кучма, удар з льоту. Забирається в моєму епізоді голкіпер Меда. Євген Тихолос на місці. І мошки. Іванов, вперед на партнера, Ахмедов. Возний вирізає вперед. Атака лівим флангом. Хоботнів. Грає на Довганя, Довгань далі на партнера. Селюк повертає м'яч на Герасименка. Герасименко. На Цон, на Цон. Далі на партнера. Довге переведення на фланг. Тут забігає Селюк. Селюк скидає на Савченка. Люсік на перехопленні. Контратака Меду. Люсік проти Герасименка і аут на користь Кристава. Довгань грає праворуч. Хоботнів. Пограничний помиляється, момент Возний, ну зараз не пощастило Дмитру Возному, що м'яч відскочив в останній фазі. Там безперечно б вихід віч на віч Дмитро Возний міг би реалізовувати. А так Старошкевич забирає в руки і вже Кристал був з м'ячем. Передача фланг і вкидання з бокової. Іванов. Грає вперед. Люсік. Далі на партнера. Ахмедов проходить такі передачі на фланзі. Пузік помиляється при переведенні і вже контратака від Кристала. Селюк.
Солон був з м'ячем. Відзахищалася Грицімедов. Іванов. Довга діагональ праворуч. На випередження. Центральний захисник. Мороз. Вперед на партнера. Бондар грає праворуч. Комбінують гравці Кристава. Іванов на партнера, на Ахмєдова. Іванов грає на партнера. Возний. Савійсько. Апарат. Возний. Переводить праворуч. Втрата м'яча і вже Кристал комбінує. Кучма. Тут Олексюк надійно в захисті грає проти Кучми. Боротьба на фланзі. І фолить Олексюк в цьому епізоді. Штрафний удар. 69-та хвилина поєдинку. Савченко біля м'яча. Розіграв з партнером, той вхід Кучмі. Кучма на фланзі, простріл. Удар Селюка в дотик, повз ворота. Іванов розгортає на Возно, Возний. Дима!
них прокидає. Салюка. Возний, ну вже довго з м'ячем. Переводить таки на партнера Олексюк, далі на Ахмєдова. Самірт на Люсіка. Помилка, перехоплення. Салюк. Салюк вперед на Кучму, Кучма. Кучма втікає зараз від одного захисника, входить карний майданчик, Кучма простріл. Салюк пробиває, заблоковано. Контратака від Меду, Савісько. Данило грає на фланг. Передача в центр. Возний. Возний пробиває повз ворота. Кристал з м'ячем, комбінація, передача на Кучму, той в дотик вище воріт. Ну що, бачимо, Кучма та Селюк раз по раз забігають за спини захисникам. Це військо. Грав вперед на партнера. Возний грає на Савіська. Савіська втікає таки від Савченка. Грає вперед. Боротьба, удар. Старошкевич на місці. Ми сьогодні бачимо Сергій Старошкевич один на поєдинку без Богдана Міндюженка, один голкіпер на грі. Передача, момент. Пробиває Старошкевич, парирує в цьому епізоді. Ну а Артем Шемендюк пробивав. Савійська на Олексюка. Олексюк вперед. Іванов. Іванов пробиває вище воріт. Ну і замість Івана Іванова заміна. Він Захарченко. На правий фланг іде 13 номер. Довгань на Селюка. Селюк обігрується з партнером. Комбінує Кристал. Передача на Селюка. Селюк стояв на ногах, віддав партнеру. Бондар на Герасаменка, той закидає на хід Кучмі. На фланзі Роман Кучма, входить в карний майданчик. Два гравці Меду проти нього, викачує під удар і м'яч сіці. Тимур Пограничний забиває з льоту. Сьомий гол.
Ну і зараз зв'язка в атаці Кристала спрацювала. Олексюк грає вперед. Люсік. Люсік на фланзі набирає швидкість. Ходить в карний майданчик. Прострів, ну ось сил вже не вистачило. Проте атака продовжується. Захарченко. Передача невдала на Возного. Контратака. Кучма прокидає опонента. Кучма втікає від Олексюка, набирає хід. Кучма йде сам. І як же зараз Савченко не забиває? Неймовірний момент. Роман Кучма все зробив, протягнув по флангу. Ну і там Андрій Савченко міг забивати ще один гол. 77-ма хвилина поєдинку. 7-0. Кристал попереду. Ахмедов. Грає на партнера. Шамедюк намагався зараз підробити собі в цьому епізоді м'яч, проте той по-зрадницьки втікає до голкіпера Сергія Страшкевича. Страшкевич на партнера. Обіграш Довгань. Бондар. Селюк. Пограничний. Закидає хід. Партнеру момент у Кристала. Кучма. Кучма в карному майданчику. Удар. Рятує Тихолос. Ну і знову підбирання за Кучмою. Грає на Савченка. Савченко пробиває, заблоковано. Вдало Матвій захищався. Ахмедов грає на Возного. Знову Самір з м'ячем. Переведення ліворуч. Подача! Шамедюк! Старушкевич! Ну зараз класний момент у Меду. Кутовий Мат виконує подачу. Навіс. Удар головою. Там м'яч зависає в карному майданчику Кристава. Удар. І ще один кутовий. Подача. Відбувається Кристал. Кучма на Селюка. Селюк в дотик на Кучму. Тут Люсік перший на м'ячі. Возний включає партнера на фланзі. Пузік.
Удар, повз ворота. Ну і рівно 10 хвилин основного часу до завершення поєдинку. Савісько грав вперед. Шамандюк. Вдалося прийняти. Захарченко обігрує суперника, пробиває. Старушкевич забирає в руки. Грає відразу на Герасименка. Герасименко вперед. Олексюк вперед на Возного. Проходиться передача. Тут Хоботнів на підбиранні. Герасименко вперед на Кучму. Кучма. На фланзі підключається партнер. Кучма набирає хід. Готує сам собі удар. Пробиває на місці Тихолос. Підбирання за гравцями меду і аут, вкидання за боковою. За боковою Хоботнів. І відворіт. Передача праворуч, Люсік, і тут Герасименко проти нього в підкаті, за боковою аут. Ну зараз основна інтрига, чи зуміє таки мет забити гол престижу в цьому поєдинку. Моменти почали з'являтися. Зараз, я думаю, що команда в жовто-чорних кольорах повинна віддати всі сили на те, щоб для початку забити. І розмочити рахунок для себе в цьому поєдинку. Погранічні перехоплення. Тимур розгортає на Селюка. Селюк на Кучму. За син на Кучмі майже вдалося прийняти. Тут Пузін проти нього. Вибиває вперед і ще й заробляє аут. Ну там гравець меду у нас на газоні. Продовжується поєдинок. Гравцю меду поки надають допомогу. У нас ще 5 хвилин, як мінімум, основного часу. Передача Герасименко. Обігрується з голкіпером Старошкевич. Боротьба в центрі.
Боротьба. Пограничні. Праворуч на Хоботнєва, Хоботнєв. Переведення ліворуч. Кучма в дотик на партнера. Ну і чисто показує арбітр зіграно. Ну, Савченко на газоні у нас. Сімдесят шоста хвилина. Подача. Цон. Скидав партнеру. Тут боротьба. І фол в атаці в цьому епізоді. Возний обігрався з партнером Захарченко. Передача на Шамендюка. Той в дотик праворуч. І вкидання з бокової. Кристал з м'ячем. Ну, дограють відверто вже команди. У нас декілька хвилин до завершення цього поєдинку. Кристал у випадку перемоги здобуде 13 балів набере. Ну і команда разом з G-Fox'ом буде продовжувати другу-третю схованку розділяти. А Hell's Group у нас поки що одноосібний лідер. І завтра Hell's Group зіграє зі Старсом. Рута Корец зіграє з командою Profan. Дуже цікаві поєдинки. Два вищі лізі. Ну і продовження боротьби в першій лізі. Завтра найцікавіше все попереду. О 9 ранку, нагадаю, стартує пряма трансляція. І 6 поєдинків на нас очікує. Хоботнєв грає на партнера. Переведення праворуч. Знову Хоботнєв. Подача. Олексюк. Головою, і Євген Тихолос спокійно забирає в руки. Кидає на свого капітана Євген. Савійського вперед. Ахмедов. Тут праворуч. Савійського вперед. Возний. Возний, ну, зберігає такий м'яч. Грає ліворуч. Подача вперед, помилка. Савченко не вдається пробити. Ну, підбирання за Олексюком. Артем грає праворуч. Кузік вперед на Захарченка. Харченко праворуч, розвертає м'яч в центр. Ахмедов. Ще далі, ліворуч. Олексюк. Довга передача вперед. Продовжує мет. Контролювати. Передача. Шемендюк був в офсайді. Ну, якби не торкнувся Шемендюк в цьому епізоді, Возний вийшов би на побачення міч навіть. Ну і остання хвилина поєдинку. Я думаю, що арбітр нічого не компенсує, враховуючи рахунок 7-0. Додати тут точно нічого. Кристал надвпевнено перемагає. І чекаємо завтра ще на два поєдинки вищої ліги 7-го туру чемпіонату ХФЛ. Передача праворуч. Расименко, Хоботнєв.
Гранічний переводить ліворуч, швидше за все, одна з останніх атак в цьому поєдинку. Момент. Кучма пробиває з льоту. Підбирання, Бондар. Удар. Тиховоз переводить м'яч на кутовий. І на цьому все. Поєдинок завершується. Кристал здобуває впевнену перемогу 7-0.